Крига стоїть. Тонка, але стоїть. Пішли, може, там в корчах є вікна. Відкритої води нема, але ми дуже хочемо перебачити на літні снасті. Ну, це тут тільки треба буде усі. Півочку не пішляпимо на туди черед, якщо достанемо. А поплавочок, то можна треба закинути туди. Я тобі скажу туди, якщо умудритися, то можна і донку кинути. Ні, ну це вже буде перебор. Та ні, ми тут не зможемо донку. Та мені вже хочеться все зразу. Я так і замітила, що тобі хочеться все і зразу. Всім привіт. Привіт. Вийшли ми на ставочок пошукати карасика відкритої води. А ставочок кригою ще. Відкритої водички немає тут. Ні, ну нашли ж. Весь ставок в тонкій ще кризі. І тут невеличкий такий клаптик є відкритої води. Залізли по такому ось дереву. А ну, Юль, стань там, покажи. Воно прям таке висяче на водою. Попигай трошки. Бачите? Воно все гуляє на воді. Прям таке атмосферне місце. В планах на сьогодні половити на боковий кивок і на поплавок. Якраз під тим очеретом ківочок прям буде супер. Тільки одна проблема буде його натягнути. Кого? Мотилька на ньому. Та ми червячка взяли трошки. Міста просто. Будемо витягувати. Короче, щось придумаємо. Головне, відкрита вода є, а то все. Вон, бачите, тут рябить, а то місце ні. А то крига. Вітер приніс кригу, ну. Угу. Кидай таку десь. Біля неї. О. Нормально. Да, тільки де вітер взявся, ти скажи. А ми сьогодні кінця до сюди мали таке. Угу. А там крига стоїть. Зараз будемо пробивати лунку бормишку. Де би червачок? У нас сьогодні і опариш, і мотиль є, і червячка накопали. Свіжесенький. Одного надінеш? Угу. Чекай, він такий шустрий. Це ж добре. Червяка, правда, небагато. Маловато його ще. Що, пробуємо поки теж на, це, на червячка, на боковий кивок? Ну так, да, давай. А потім мотиля, якщо що. А вдруг він хоче м'яко? Ну, черв'як. Черв'як для карася якби топ, але непонятно чи зараз. Різку тут поставив дуже тоненьку, 0,08. Що Юля хребет не відривати, коли буде клювати. Не постараюсь. Ось такий жмут черв'яка. Прямо як для літа. Карась як таке побачити, точно не встоїть. Може коропець? Це шикарно буде, якщо коропець. Юль, коропця на 0,08 ліску, я чого-то сумніваюся, що... А що це тебе поплавок лежить? Це не наче вітер. Я не думаю, що я сиплю на скороб, щоб на таку ліску витягнути реальною.
Є. Ти бачиш? Бачу. Наша велика риба. А я ж тобі кажу, що була покльовка. Була покльовка, я ж чувствував, що щось дзебануло. Мотилика захотів, так? Так, на мотилика клюнув. До речі, як зробити такий кивок, є відео на каналі. Посилання залишу в описі. А також, хто хоче, вже готові кивки такі. Бачили, як він вітерець держе і маленьку рибу бачить покльовку. І мормишка маленька йде в нас там 0,9 грама або 1 грам, вже не пам'ятаю. Кивок взагалі літній, але й на зимню рибалку теж піде. Зачепив палку, кивочок скрутився. В бараній ріг і опа, класний матеріал, практично невбиваємий, монолітний полікарбонат, з цього саме я роблю бокові кивки. Тут пружинка з нержавіючого дроту, петлі також, все з нержавійка. На цьому місці не клює, перебираємося сюди, лівіше, там, де ми прошлий рік відкривали сезон на карася. Тільки ми тоді відкривали в квітні, а зараз якби лютий, середина лютого. Та ти що? Оце карась був. Пішов з поводком. А може то не карась, то короб, мені кажеться. Я не знаю, ти бачив, як? Я бачив, то короб був, наверное. Або великий, крупний карась. Ну там розривна нагрузка була, це японська хороша леска була. Там розривна нагрузка була 1.5 кг. Или кило 200 десь. Це Юля Коробчук, мабуть, був. Паша, йо-моє. А що? Ну, зараз поставлю тобі грубше поводок. Поставлю ось таку ліску. Це літній варіант 0,16. А там в мене стояла 0,08. Дуже класна ліска. До речі, прошлий сезон купив. Японська. Я її пробував просто розірвати один раз. І представте, руку розрізав. Ну так, ще й нормально. Щоб ліскою руку порозрізати. Дуже міцно. Да, повністю обірвало всім гонтям. Ну ми ж карася розчитували, Юль, ми не короба. Це скоріше всього короб був. Або крупний карась. Десь під кіло. Бач, він там коряг стоїть. Капець, подивіться який.
Це бачила дві кіпераси. Клас. Боже, це капець. Двійки гарні. Двійки гарні карасики. Угу. Нашли ми свого карасика? Так. Да. Поки Юлька карасика ловить на боковий, зробимо поплавочну вудочку. З пружинкою. Так як попередню рибалку доволі непогано показала себе. Робити буду на ультралайті. Тут в мене поводок стоїть на хижака. Його знімаємо. Як основна ліска в мене буде ця, що у Юлі, 0,16. А поводки буду ставити з тієї тонкої, 0,08. В'яжемо десь приблизно 1 метр. Метр півтора цієї ліски до основного шнура на спінінгу. Що, Юля, кажеш, мотиля з'їла? Тепер відміряємо приблизно метра півтора ліски. Більше не треба, тут глибина маленька. До пів метра. Що, є там щось? Де карас? Де карасик? Такого така ніякого не було наші, так? Ні. Ось така. Своя, як ліфта. Так, проселяємо. 100 порок. Маленька рибка. Беремо поплавочок. У мене з тестом 2 грами. Одягаємо пружинку. Так тихенько стало, вітер прикрутився, да? Угу. Ну то, навіть, вітер прикрутився і цей. І кльов перестав карася. Може бути. Так, ось так у нас пружинка. І тепер цю пружинку фіксуємо ще одним стопорком. Що, Юля, зачіп опять? Опять зачіп. Скільки ти вже там мурмишок лишила? Я не знаю, багато. Та ти що, мурмишка? Та ти що, не обірвала зараз? Не обірвала. Безумчик. Я в шокі саме. Ти розумієш, воно відкриє і заводить, блін, там видно, є ветка лежить. Коряги, так, да, заводить? Тримайте з того дерева. Угу. Так, прив'язали нашу пружинку. Робимо, щоб вона трохи так скользяща була, щоб у нас була. А леска огонь. Леска класна, да? Угу. Я ж кажу, дуже рекомендую. Ще раз покажу цю фірму. Не пожалкуєте. Вона, звісно, стоїть, я не пам'ятаю скільки. Ну, не дешево. Ну, дуже класно. Японська. Розігнувся гачок, а леска видержала. Як я зав'язала, то скажи, можна. Угу. Диви, реально. Гачок розігнувся, а леска 0,16 видержала. Гачок гострий, все-таки гамакацу. У своїх мурмишках вже давненько використовую лише гамакацу. Робимо петельку. На кінці. А хто там шмигає? То що, спінінгіс є? А? Спінінгом шмигають? Так. Да. Ну, мужчина настала. На тій стороні промоїни, ну, немає криги. То спінінгом хтось ловить. У нас тут льодок ще стоїть. Вітер нагнав нам льода. Угу. Дві до обіда був який вітерець, так? Да? Угу. А тут обрізало.
накрутили гачків з тонкої на 0,8 диски. І малесенькі такі гачки. Прям супер-пупер. 14 номеру. Одягаємо петля в петлю. А я тут борюся з тою вудкою. Да, боковий кивок він такий. Штука уловиста, але трохи треба погратися. Так, є. Все, кормушку здвигаємо до петлі. Напевно, теж зафіксую стопорком її, щоб вона була не скользяща. Все, тепер замішуємо кашу на цю кормушку, додаємо наживки і закидуємо. Кашу підбираємо так, щоб огружати поплавок. Тобто нам треба 2 грами каші. Ну, як показала практика, це якраз повідки цієї маленької кормушки. Замішувати прикормку будемо халва з попередньої рибалки і білий хлібчик, м'якиш. Візьмемо. Да, до речі, як йшли сюди, то там рибалка був. Каже, ноль. Каже, взагалі нічого не клює. Ну, ми будемо робити від, що в нас теж нічого не клює, да? Замочуємо хлібчик. І додаємо хав. Підвече? Побачимо. О, та ти що? У Юльки опять щось є. Плотиться? Так. Та хоч котиком теж. Теж треба рибка. Давай. Так може тут раз котик забриде. В прошлому році тут був місцевий, приходив. Так, де наш карась? Це стопудов, вітер пропав і карась пропав. Карась чекати в цей вітер. Вітер в полі, так? Да? Дивіться, яка муть цієї прикормки. Зараз весь карась з водойми прийде до нас. Та що ти так переживаєш? Ти поняла, де карась? Ми його там шукаємо, а він туди перебрався. От Йоха не бабай, диви, що робиться. Блін, Юля, я можу твого карася впустити. Юля, я твого карася впустив. А поцаки нема, самі винуваті. Акуратно, акуратно вже. Так, давай, ти береш? Слідуючи раз під сак берем. Є.
це все. Вітаю, чисто твій. Я вибачаю, що я прошло впустив. Віля на мене надулася. Трохи заплутався він в мене в тому очереті та й зійшов. До речі, це більше, ніж мій. Та я бачила, той такий самий був. Деякий. Віля, куди ти йдеш? Куди тебе несе? Каже, Віля, в пошуках крупного карася. А ми там поплавок залишили без нагляду. Є? З дитиною по телефону говорю. Щану риб, почекай. Давай, давай, заткуй, заткуй. Як черепашка. Давай, Вудку. Та бачу, вайбер тебе і телефон розривається. Всім треба сьогодні Юля. Да, всім сьогодні Юля треба. Давай ти Вудку кажу. На. А ти куди з нею прийдеш? Не пройду, так пролізу. І там тебе плотвата достала, да? Дві навіть плотва перестала брати Юлю. Взагалі ні однієї поклювки. Це як дощ пішов, все. Обрізало покльову. Все, утка мокра. Спочатку ми рибалили там в кінці. Знайшли там невеличкий клаптик відкритої води, там рибалили. Тут все було затягнуто льодом. Там тільки такий маленький окунець клював. Потім перебралися чуть далі, трохи далі. Потім вже на це місце. Там вже трохи відійшов лід. І знайшли тут карася. Після обіду вітер прекратився. І карась там перестав брати. І потім карась перебрався в ці гіляки. І тут його ми трохи половили. І трохи поупускали. Ну що ж, подивимося на наш улов сьогоднішній. Відкрилися, вважаю, вдачно по боковому кивку. Середина лютого. Диви, там які гарнюні два. Так, трохи котам. І нам по одному карасику, да, Юль? Угу. Смаженому. Так, це у нас один. І другий. Ось такі два красені. Оцей Юлькін карас. А той перший у Юлі, що там клюнув. То, мабуть, був раза два точно більше. Дякую за увагу. Всім пока. Пока-пока.